На момент скоєння злочину дівчинці було всього 15, а хлопцю тільки виповнилося 18 років. Дочекавшись, поки засне матір, вони пройшли до її спальної кімнати, переконавши, що вона спить, вони нанесли їй серію ударів ножем та качалкою. Отримані рани виявилися смертельними. Не зупинившись на цьому, вони закутали тіло матері в простирадло в ковдру, винесли його на околицю міста Хуст, де викинули на березі річки. Мотивом для вбивства матері став злочин, який скоїла донька померлої. Крадіжка, яку скоїла сестра, власне, дочка цієї вбитої у 2016 році, мати хотіла звернутися до правоохоронців, аби повідомити про даний злочин. Зникнення 42-річної дружини помітив чоловік, і саме тоді він звернувся до поліції. Як розповіли правоохоронці, горе діти планували позбутися і батька. Він із родичами шукав дружину, не міг знайти, в зв'язку з чим виникла необхідність допомоги працівників поліції. При огляді приміщення за участі батька у кімнаті, де безпосередньо відпочивала жінка, було виявлено плями бурого кольору. У те, що саме діти погубили рідну матір, навіть сусіди не могли повірити. Тих дітей ми бачили з пелюшок. Допомагали їй, як їй допомагали? Морально допомагали, радили. Ми ніколи не були з тими особисто дітьми, бачили в колясочках, потім як вони в садочку були, як вони пішли до школи, як вони були підлітками. Я можу про цих дітей, двох дітей, тільки добре сказати. Нормальна родина, нормальна сім'я. Я кажу, бо я не можу доспатися, я вже 4 сутки не спала від цього всього. Угу. В такому шоці, що в шоці. Позитивну характеристику вбивцям давали і в школі. Школу вона відвідувала, якщо були пропуски, то всі були узгоджені з батьками. Класний керівник завчасно повідомляла, навчалася посередньо, приймала активну участь, захищала честь школи, саме в спортивних змаганнях, неодноразово. Так само він в учнівському самоврядуванні приймав участь, оскільки допомагав і в озвученні різних масових заходів. Сам з батьком ремонтував апаратуру по можливості. Як кажуть у прокуратурі, окрім позбавлення волі, діти повинні сплатити батьку кошти. Вирок ще не набув законної сили, тому засуджені ще можуть його оскаржити в апеляційному суді.